Валентина разом із чоловіком приїхали з Галицинового у Миколаїв. Говорить, заправляють автівку частіше газом, ніж бензином. Ми з села їздимо так за ліками, за продуктами. Заправляємося раз на місяць з пенсії, так як нам дуже накладно. Зараз все подорожало, і якщо буде дороже, будемо рідше заправлятися. І так менше стали заправлятися. Максим працює автозаправником півтора року. Попри подорожчання автомобільного газу, кількість клієнтів на заправці не зменшилася, каже чоловік. Ми більше всього на газ приїжджали, чим на бензин, чим на дизель. Іменно машина газ може приїхати в день 150 навіть, ну, може більше. Не знаю, я не вважаю. На дизель, на бензин так же само. У законопроєкті про внесення змін до Податкового кодексу України щодо імплементації положень актів права Європейського Союзу щодо акцизного податку йдеться. Акцизний податок поступово підвищуватиметься до мінімального рівня, встановленого у Європейському Союзі. За словами голови обласного осередку Спілки економістів України Олексія Мірошниченка, ціни на газ росли раніше, ніж на інші види пального, через складність його тривалого зберігання. Ми не можемо говорити нікому, що будь-яке подорожчання для економіки буде позитивним. Ну, це об'єктивна складова. Якщо бензин певною мірою стабільний, ми можемо спостерігати на 1-2 гривні на окремих заправках. Да? То газ ми можемо спостерігати більш уже системно 2-3 гривні подорожчання. За інформацією Міністерства фінансів України, станом на жовтень 2024 року вартість газу становить від 32 гривень 99 копійок до 34 гривень 99 копійок. Станом на 3 жовтня у Миколаєві ціни на автомобільний газ зросли від 7 до 10%, говорить економіст Олексій Мірошниченко. Нагадаємо, у вересні 2024 року президент Володимир Зеленський підписав закон про підвищення акцизу на пальне. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.